даний елемент. Оце є доказ застосування касетних боєприпасів проти цивільного населення міста та Краматорська. ...28 гражданских и 17 военных поступило всего. Что с вами трапилось? Я выходил в свой двор и при обстреле отримав поранення одного. На сьогоднішній день варвари, вбивці, атакували мирний центр міста, бо бачили, що ракети падали прямо по центру міста. Це були дома, які розташовані в центральній частині, і вони вбивали людей. І якщо ви хочете почути жахи, тут рядом, скільки тут, 80 метрів звідси, в палаті, лежить маленький хлопчик. Йому 3 роки. Йому лікарі, чудові лікарі 3-ї лікарні міста Краматорська врятували руку, яка була майже відірвана. А його мама загинула, прикривши його своїм тілом. Він, йому 3 роки, він ще поки що про це не знає. Батько його теж знаходиться в від'їзді. За що це? Я думаю, що ми маємо захистити мир, ми маємо захистити спокій, ми маємо захистити місто Краматорськ і ми маємо захистити Україну. І саме тому завтра я їду в Мінськ, і ми вимагаємо, щоб негайне, безумовне, без будь-яких попередніх вимог припинення вогню, відведення військ, початок політичного діалогу без втручання будь-кого ззовні. Країна, кордони нашої країни має бути надійно закриті і відновлений український кордон. І всі іноземні війська мають бути виведені з нашої країни. Їм нема що тут робити. Ми самі розберемося без вас.